Вироблений саме в Голландії 80-го року. Це в одному апараті є радіоприймач, магнітофон касетний і телевізор. Чорно-білий кінескопний телевізор. У нас може працювати і касетний магнітофон, і радіоприймач буде грати. Технічно можна використати і телевізор, якщо під'єднати Т2 до нього. Так розповідає про один із своїх експонатів телемагнітолу, засновник музею крамниці раритетної музичної техніки, місцевий підприємець Андрій Шарапханов. У його колекції, каже, до сотні експонатів. Музей 13 років працює у його крамниці на території одного з хмельницьких ринків, що на Старокостянтинівському шосе. Більшість експонатів придбані, відсотків 10 подаровані, каже Андрій Шарапханов. Є експонати, які приносять просто так от в музей, як багато людей кажуть, що рука не піднімається викидати, але вони, в них є там в гаражах, можуть лежати в когось на горищі, і вони приходять просто віддають. Хоча б тут якусь користь воно буде нести, емоційну користь, я маю на увазі. Найстаршому експонату півстоліття, розповідає власник музею. Це магнітофон «Романтика» 1963 року. Механіка його працює. Але так як там вже всі механізми вже трохи деформовані, вже старі, тобі ж вже більше 50 років апарату, це він вже має статус антикваріат. Його мені, в принципі, з такою ціллю і подарили, щоб люди могли насолоджуватись його виглядом. Ідея з музеєм виникла спонтанно, згадує Андрій Шарапханов. Коли почав займатися продажем техніки, багато людей приходили подивитися та нічого не купували. Тоді й поставив скриньку, в яку запропонував відвідувачам кидати кошти за споглядання експонатів. За перегляд музею, це ми в жарт його поставили, але люди почали кидати туди свої там грошики. Так і вона по сій день в мене стоїть, та коробочка знаменита. Експонати можуть і продаватися, але в більшості випадків люди приходять подивитися. Бо, як то кажуть, працює цей режим ностальгії. Люди ж прийшли практично в свої, ну, в молоді роки, чи це прийшли, і це було недосяжно для багатьох, але багато хто мріяв про такі речі, і приходять якби просто згадати молодість, і їм приємно. І все ж можна, я кажу, доторкнутися до тої історії, покрутити, я можу включити, людина може послухати. Окрім музичної техніки, у музеї кілька десятків касет та вінілових платівок. За день музей в середньому відвідує 10-15 хмельничан і не тільки, розповідає власник музею. Одна людина в певний час прийшла, побачила, і потім приводять вже своїх друзів, знайомих. Я кажу, що бачу, радіо спрацьовує, приїжджають деколи з інших міст. Дмитро – один з постійних відвідувачів музею. Каже, найбільшою колекція Андрія йому подобається бобінний магнітофон. Ми працюємо поряд з Андрієм. Відвідую його музей майже кожен день, але саме він завжди каже, якщо є якісь нові надходження, обов'язково приходжу, ми роздивляємося, бо кожен екземпляр по-своєму цікавий. Завжди цікаво подивитись, роздивитись апаратуру, який вже 5, 7, 10 років. За словами Андрія Шарапханова, частина експонатів у музеї змінна. Їх продають, щоб придбати нові екземпляри музичної техніки. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.